І знову в Україну. На Сумщині розквітла диво яблуня. Їй вже понад 200 років. Унікальне дерево, яке розрослося на 1000 квадратних метрів, вабить туристів звідусіль. Місцеві вірять, що яблуня зцілює від багатьох хвороб. Варто тільки притулитися до її стовбура. Детальніше про надзвичайну яблуню дивіться у сюжеті. Цьогорічний цвіт яблунь неабияк здивував та потішив містян, адже торік дерево ледь не загинуло від шкідників. Найстарший садівник розповідає, як довго і ретельно довелось лікувати унікальну рослину. Бачите, красиво все зроблено, убрато все, позамітано, нігде ж не покрашено все. Це ж віддільним розтвором робилося. У місті переконані, 200-літня яблуня не просто рекордсмен за віком. Це дерево може зцілювати недуги. Це енергетично насичена позитивна енергія, то можна сказати, що перебуваючи тут, вже можна оздоровитись. Навіть коли прихиляються люди до стовбурів, говорять, що покращення відбувається. Ходять легенди, що яблуня допомагає завагітніти. Потрібно тільки доторкнутися до стовбура та попросити допомоги. А ще кажуть, що посадив її місцевий князь Мещерський на згадку про кохання до своєї дружини. Настільки воно було велике, настільки воно необмежене і настільки воно довговічне. Ця яблунька росла і росла і росла, завжди нагадуючи про його кохання. Унікальність яблуні в тому, що вона схиляє гілки до землі, а ті пускають корені. Велетенський сад розрісся аж на 10 соток. Науковці-біологи намагались пересадити паростки від материнського дерева чи зробити прищепу, та все марно. Брали живці і пробували приживити її на інших деревах. Також нічого не приживається, вона живе тільки тут. З 1998 року дереву колонії надали офіційного статусу пам'ятки природи загальнодержавного значення. Тож щороку сотні туристів приїздять подивитись на диво яблуню та зарядитися від неї позитивною енергією. Олена Кагал, Анна Валевська, Анастасія Горпінченко. Новини телеканал «Інтер. Сумська область».